Готуючись до Дня Європи, ми продовжуємо подорожувати країнами Європейського Союзу. Ресторація Шпігеля пообіцяла нас пригостити чимось французьким. Скуштуємо Францію на смак. Жуматель Антон. Жуматель Антон. Привіт. Привіт. Друзі, Михайло Яровий, шеф-кухар ресторації Шпігеля. Знаю, що сьогодні готуватимемо щось французьке, але так само знаємо, що в ресторації Шпігеля готують виключно з подільських продуктів. Як це поєднати? Сьогодні ми приготуємо фондан зі згущеним молоком. Що таке фондан? Фондан з'явився помилково. Мав бути кекс, але кухарі на банкет його не допекли, і якби, щоб не соромитися, сказали, що от це нова страва фондан. А, тобто, коли кекс не фонтан, його називають фондан. Добре, тоді не заважатиму тобі, ти приймайся за свою справу, а я піду подивлюся, як змінилася ресторація Шпігеля за час, коли ми не бачилися. А за час, поки ми не бачилися, ресторація Шпігеля стала ще більш визнаною на всеукраїнському рівні. Приємно і нам, що подільський ресторан став фіналістом ресторанної премії «Сіль» в номінації «Найкращий ресторан української кухні». Карпаччо з телятини – зірка весняних новинок в ресторації Шпігеля. І тут таких зірок багато. Мені до вподоби – рибна юшка з сома та лободи. Отож, розпочнемо готувати наш десерт. Нам знадобляться яйця, борошно, згущене молоко, масло і, в принципі, все. Для початку візьмемо, змішаємо масло і згущене молоко в однорідну масу. Додаємо муку і перемішуємо в однорідну масу. Потім, після того, як перемішали, додаємо 2 цілих яйця і 1 жовток. І знову перемішуємо до однорідної маси. Наше тісто готове. Тепер ми його розливаємо по формам. Для початку нашу форму треба змастити маслом, підсипати мукою і можна заливати фондан. Все, тепер йдемо випікати. Випікаємо 15 хвилин при температурі 200 градусів. Ці та інші страви ви зможете скуштувати на фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики», який відбудеться 28 травня в парку імені Тараса Григоровича Шевченка, місто Хмельницький. Наш фондан готовий, переходимо до презентації. Для презентації нам потрібно вершки взбиті і фондан ми подамо з ягідним сорбетом. Задекоруємо фондан квітами волошки та календули. Наш фондан готовий, смачного! Моя улюблена частина програми – дегустація. Французи б сказали «très bien», але добре, що це подільсько-французький фондан, і я можу висловлюватися більш доступною мовою. Надзвичайно смачно. Завітайте в ресторацію Шпігеля. Тут новинки всі смачні. Давай ще раз. Бачиш, добре, що зупинив.